Вітаю! Про події вихідних та понеділка 26 грудня вже готові розповісти журналістка телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 306-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник завдав один авіаційний та 5 ракетних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник обстріляв позиції наших військ в районах понад 20 населених пунктів. На Запорізькому напрямку обстріляно райони понад 25 населених пунктів. На Херсонському напрямку противник продовжує артилерійські обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. На Буковині провели в останню дорогу кращих синів, які загинули смертю хоробрих, захищаючи свободу та незалежність України. Із капітаном Крилюком Віталієм, воїном військової частини А-42-67 та старшим солдатом Терновецьким Іваном, воїном військової частини А-99-38 попрощалися в селі Кам'яна. Штаб сержанта Білецького Олександра, воїна військової частини А-25-82 в останню дорогу провели в місті Хотин. Із головним сержантом Бажанським Іваном, воїном військової частини А-25-82, попрощалися в селі Дорошівці. Солдата Зубеля Миколу, воїна військової частини А-30-29, в останній шлях провели в селі Кормань. З головним сержантом Лазаряком Юрієм, воїном військової частини А-42-67 та солдатом Гроховським Олегом, воїном військової частини А-71-87, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Лейтенанта Дідика Андрія, воїна військової частини А-04-14, в останній шлях провели в селі Білоусівка. Із сержантом Терентяком Владиславом, воїном військової частини А-45-74, попрощалися в селі Брусниця. Прапорщика Харитона Сергія, воїна військової частини А-40-56, в останній шлях провели в селі Банилів-Підгірний. Зі старшим солдатом Кишкою Вадимом, воїном військової частини А-36-31, попрощалися в селі Шебутинці. Слава та вічна пам'ять героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. За 10 місяців Україна зробила те, чого ніхто у світі не очікував. І зараз світова історія пишеться українським народом та ЗСУ. А відтак, неодмінно прийде час для великої перемоги над ворогом. Про це у підсумках тижня з Дмитром Гордоном заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Що стосується ситуації на фронті, то об'єктивно, що росіяни не можуть нічого захопити. Не дивлячись на велику мобілізацію, на те, що Путін розповідає, що операція, його так звана операція, але він вперше проговорився. І це також дуже добре для Гаагського трибуналу і для спеціального трибуналу по Росії, де він сам особисто визнав, що це війна. І в цій війні буде перемога за Україною. Затримували з пострілами у Чернівецькій області. Прикордонники припинили спробу контрабандистів переправити сигарети через українсько-румунський кордон. 24 грудня надвечір наряд виявив групу невідомих осіб з пакунками за спиною. Чоловіки рухалися гірською стежкою напрямку кордону з Румунією. З появою військовослужбовців правопорушники покинули свої ноші та вдалися до втечі, аби уникнути відповідальності. Не зупинили контрабандистів і попереджувальні постріли прикордонного наряду. Перевіривши прилеглу до кордону місцевість, прикордонники виявили майже 5 тисяч пачок сигарет без марок акцизного податку України. В ході подальших пошукових дій охоронці кордону затримали двох втікачів та водія автомобіля Volkswagen. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад 200 тисяч гривень. Вчинив злочин проти довкілля. У Вижниці патрульна поліція виявила 62-річного жителя Івано-Франківської області, який на вантажівці «Урал» перевозив лісодеревину хвойної породи, не маючи при цьому відповідних дозвільних документів. За вказане правопорушення чинним законодавством передбачена відповідальність до 3 років позбавлення волі. Через постійні масовані атаки ворога та вже звичні відключення електроенергії українці все частіше використовують генератори як джерело резервного живлення. Проте не завжди дотримуються правил використання, внаслідок чого наражають себе на небезпеку. То що потрібно знати, де та як встановлювати генератори, дізнавалась Аліна Рябко.
Упродовж листопада та частини грудня в Україні зафіксували майже 500 випадків отруєння чадним газом внаслідок неправильної експлуатації твердопаливних печей та генераторів. Чимало людей, нехтуючи правилами використання альтернативних джерел живлення, наражаються на небезпеку. Відтак, їх дотримання життєво необхідне. Дотримання правил пожежної безпеки під час застосування генераторів є дуже важливою і дуже необхідною річчю. Тому що, на жаль, по Україні вже є статистика, що є пару загиблих людей, які використовували генератор неправильно. Отже, для того, щоб запобігти пожежі або будь-яким іншим якимось там надзвичайним ситуаціям, які можуть виникнути під час експлуатації генераторів, необхідно дотримуватися певних вимог. А саме основне – читати інструкцію, що в них написано, як ними необхідно користуватися. Тож, якби люди пам'ятали прості правила, трагедії можна було б уникнути. Якщо ви використовуєте генератор в домівках, так, наприклад, в житловому будинку в себе або в якомусь іншому приміщенні, обов'язково необхідно вимкнути вхідний рубільник, тобто, щоб напруга не подавалася, коли вимкнуть світло, щоб подальшим, щоб не було зустрічі напруги. Тому що, якщо ви не вимкнете загальний рубільник, то може зустрічна напруга піти, що може в свою чергу закоротити і буде, скажімо так, короткий знак, і, можливо, буде пожежа. Встановлювати генератори можна тільки на відкритому повітрі на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Чому варто дані генератори встановлювати на відстані до 6 метрів? Тому що вони при роботі своїй, вони є бензинові або дизельні, вони виділяють токсичні продукти згорання. І повітря може занести в помешкання, що в свою чергу може призвести до отруєння чадним газом. Людина може навіть не зрозуміти, що вона в дійсності йде отруєння чадним газом, тому що це людина просто засинає. Це проходить миттєво і вона не відчуває ні болі, нічого. І, на жаль, бувають такі от випадки. Необхідно тримати генератор сухим, захищати від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Також категорично заборонено заправляти генератор під час його експлуатації. Паливо ж необхідно зберігати на відстані до 10 метрів у спеціальній тарі. Якщо необхідно заправити генератор, значить треба його зупинити. Хвилин 15-10 треба почекати, щоб він деталі вистигли, тому що при роботі він нагрівається, а існує можливість, ймовірність розлиття палива на гарячі деталі генератора, що в свою чергу може спричинити пожежі, що може спалахнути або людина отримати опіки. Так і саме заводом виробника передбачається, що кожні 4-5 годин він попрацював, він повинен бути заглушений там, напевно, на півгодинки до годинки, щоб він трошки, скажімо так, відпочив. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, «Теми дня», ТВА. Розбудовували автошляхи на під'їздах до КПП, а також забезпечували безперебійний рух буковинськими трасами. Більше про виклики, які були перед службою автомобільних доріг у 2022 році, як допомагали ЗСУ та які плани на майбутнє, вже готова розповісти моя колега. Війна внесла свої корективи і у роботу служби автомобільних доріг у Чернівецькій області. Через блокування Росією морських шляхів левова частка вантажів, призначених для вивезення з України, припала на контрольно-пропускні пункти, в тому числі й на Буковинські. У зв'язку з цим черги до Порубного, які розтягнулися на десятки кілометрів, стали вже звичним явищем після 24 лютого. А чернівчан вже давно не дивують фури на під'їзді до міста. Саме тому важливим напрямком стала розбудова інфраструктури на автошляху до КПП «Красноїльськ». Це перша бетонна дорога на Буковині. І ми з цією задачею справились, дорога функціонує. Ми не афішували нашу роботу, зважаючи на те, що це безпосередньо під'їзд до КПП. І там працювало дуже багато людей, дороговартісної техніки, скупчення людей і техніки. Це є потенційна ціль для ворога. І тому ми намагалися швидко, якісно зробити свою роботу. І лише тепер ми можемо вже про це відкрито говорити. Дорожники також продовжили роботи з покращення стану асфальтно-бетонного покриття автошляху Сторожинець КПП «Красноїльськ». Зокрема, відремонтували міст у Сторожинці. Окрім того, розпочали роботи на КПП «Шепіт» в рамках грантової угоди на кошти Європейського Союзу. Наразі там зводять підпірні стінки, облаштовують освітлення, а також перебудовують два мости. Також покращили проїзд до КПП «Росушани». Проводила служба автомобільних
доріг й інші важливі роботи на автошляхах Буковини. Ті роботи, які було потрібно виконати для того, щоб забезпечити належний і безперебійний рух транспорту на дорогах державного значення, служба автомобільних доріг були виконані в повному обсязі. Це і ямкові ремонти, безпека руху, знаки, розмітка, профілювання доріг, профілювання узбіч, так і замови утримання, на виконання якого ми сьогодні і працюємо. Безумовно, сьогодні обмежено фінансування, і ми ставимо перед собою забезпечення в першу чергу належного проїзду на основних артеріях нашої області. Окрім своєї професійної діяльності, всі працівники служби автомобільних доріг намагалися всіляко допомагати Збройним силам України. Ми долучалися і до ремонту техніки військової, долучалися до ремонту доріг, які ведуть безпосередньо до військових об'єктів, долучалися до облаштування цих об'єктів. Ми працювали і працюємо на захист критичної інфраструктури. Купували транспортні засоби, засоби індивідуального захисту, бронежилети, каски. Влаштовували благодійні турніри для збору коштів на тепловізори, здавали кров, купували необхідне обладнання для центру крові, допомагали дитячим будинкам. У планах на 2023 рік у служби автомобільних доріг є два пріоритетних напрямки – завершити ремонт моста у Глиниці, а також розбудова і покращення інфраструктури на під'їздах до контрольно-пропускних пунктів Красноїльськ, Дяківці та Шепіт. Тетяна Дубіцька, Темедня, ТВА. Трохи світла достатньо для того, щоб розсіяти велику темряву. У Чернівцях на Театральній площі на честь традиційного єврейського свята Хануки запалили останню восьму свічку. Подію відвідали і мої колеги. Свято перемоги світла над темрявою. У Чернівцях уже традиційно запалили менору, відзначаючи одне з найбільших єврейських свят – Хануку. Традиція існує в місцевій громаді вже 14 років. Цьогоріч її святкують з 18 по 26 грудня. Щодня іудеї запалювали по одній свічці, і ось цю неділю на Театральній площі засяяли всі вісім. Всі вісім ханукальних вогнів запалено на ханукальній менорі. Цей день зот Ханука настав. І саме сьогодні це день, коли збуваються найбільші, найзаповітніші мрії, найбільші бажання. Це день, коли світло остаточно перемогло темряву. У святкування Хануки є тисячолітня традиція. Коли євреї, юди перемогли греків, вони коли прийшли в храм, він був розрабований, так як сьогодні орками грабується Україна. І там залишилося цього лампадного масла тільки на сутки. Для того, щоб виготовити нову порцію масла, потрібно було 7 днів. Вони запалили, почали готувати масло, і та лампадка, та свічка, яка мала горіти одні сутки, вона горіла 7, і якраз встигли зробити порцію іншого масла. В урочистому запаленні останньої ханукальної свічки взяв участь громадський та політичний діяч, колишній міністр інфраструктури та народний депутат Верховної Ради України 7-8 скликань Максим Бурбак. Дякую за честь, що ви чергово мене запросили до запалення свічок. І саме головне, що це свято, воно відзначає те, що добро завжди перемагає зло. Світло завжди переможе темряву. Я переконаний, що сьогодні крайня восьма ханукальна свічка, яку ми разом з вами запалимо, вона ознаменує перемогу світла над темрявою, добра над злом і перемогу нашої держави в тим, що вона боронить свою незалежність. Свято набуває особливого значення в контексті подій, які зараз переживають громадяни України. Кожен день світло долає темряву, і кожен день ми додаємо у чомусь доброму, у чомусь хорошому і в чомусь теплому. Сьогодні ми маємо запалити повну ханукальну менору. Цей день називається Зот Ханука, саме це Ханука. Тобто той день, коли всі вогні ханукальної менори горітимуть і даруватимуть світло місту та світу. Цьогоріч зазвичай яскраве та веселе свято Хануки справляли скромно. Просимо з розумінням поставитись до того, що ми не проводимо великого святкового концерту.
не проводимо феєрверків, зважаючи на ситуацію, в якій ми всі знаходимось, але світло і вогонь в нашій душі, в наших родинах, світло свята Хануки ми маємо зберегти та примножувати. Ханука саме, радості всім нам. Валерія Пержун, Максим Біоткач, Теми дня, ТВА. Коляда для Збройних сил України. Студенти Чернівецького національного університету у вирі різдвяної атмосфери не забувають і про наших воїнів, без подвигу яких ми б не змогли сісти за стіл у родинному колі та відзначити народження Христа. Саме тому молодь заколядувала у навчальних корпусах «Альма-Матер» та показала театралізовані сценки на тематику війни та Різдва. Всі зібрані під час колядування кошти студенти передадуть для потреб Збройних сил України. Христос народився! Славімо Його! Це всі новини на цю миті. Дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.